Що стосується роботи військового комісаріату, ми продовжуємо виконання заходів щодо мобілізації людських і транспортних ресурсів. Вновь в котрий раз вам повторюю, то, що ми по кількості ресурсів, кожен тиждень нам додається по сотні, півтори людей по завданню. Тому що кожна, верніше, третя черга розбита на 5 етапів по 7 діб. Ну і планується там до 31 числа ці етапи, тим, щоб от оставшися там декілька діб до завершення дії указу президента про часткову мобілізацію, щоб так сказати, всі гріхи повирішувати, виконати, довиконати те завдання, яке було визначено. Відповідно до цього, кожен тиждень нам визначає точніше завдання, ми продовжуємо поставку ресурсів. На цьому тижні ми зосереджували основні зусилля військового комісаріату і військорайонних військових комісаріатів на комплектування інших військових частин, ні, ті, які не дислокуються на території Чернівецької області. Це 184-й навчальний центр, 80-та окрема мобільна бригада, 24-та окрема механізована бригада, завершення поставки 128-го окрему гірсько-піхотну бригаду. І починаємо до поставку ресурсів 30-ту окрему механізовану бригаду, 26-ту окрему артилерійську бригаду. Відповідно, то, що я почав казати, ми зосереджували основні зусилля на цих військових частинах, щоб виконати то завдання, яке було, і трошки менше уваги приділялось поставки в 31-й прикордонний загін, але тим не менш ми його практично на 55% укомплектували і продовжуємо укомплектування. До речі, звертаюсь до громадян Буковини. Дуже часто і ми, і керівництво обласне, обласної державної адміністрації, і під час зупинення руху на дорогах, дуже часто ми чули заклики о тому, що люди і молодь готова захищати Україну, але готова захищати тут, на території області. От це 31-й прикордонний загін, це якраз яскравий приклад, може бути яскравим прикладом виконання завдань на території області. Тому що це 31-й прикордонний загін, і основне його завдання – це відповідне державне виконання, охорона державного кордону на території, ну практично нашій території нашої області, ну і трошки за межами області.